титанов складений. Я ледве сідав дивитися за їхніми кроками. Це ж треба бути такими вправними. Так, Сергію, для цього потрібно мати почуття ритму та спритність. Добре, що для того, щоб дивитися гарний концерт, не потрібно ніяких особливих вмінь. Просто сиди собі і насолоджуйся. Тут я з тобою не згодна. Потрібно постійно планувати. Давайте обласками зустрінемо школу естрадного вокалу «Кул Студія». Зустрічайте!